Стільки нагород, як Дмитро Фіалчук на юнацькому чемпіонаті України з рукопашного бою вибороли одиниці. У кожній з чотирьох версій, а це ката зі зброєю та без зброї, легкий та дозований контакти, хмельницький боєць має відзнаку. Перше місце у мене за дозований контакт. Це найжорсткіша версія, просто бій без перестанку. Перше місце також у мене за ката зі зброєю. Це також бій з тінню, також зарані задуманий. Та це не усі нагороди, є ще срібло та бронзова медаль. Друге місце у мене за легкий контакт, це як дозований контакт тільки до першої технічної дії. І ще третє місце у мене за ката без зброї, це, як я казав, ката просте ката, як бой з тінню. Якщо юнаки виступали у чотирьох версіях, то дівчата тільки у трьох. Спортивні леді обійшлися без дозованого контакту. Тим самим Ліза Осідлевич додому привезла не чотири, а три нагороди. Я на цих змаганнях вперше виступала у новій категорії 14-15 років. І я трішки хвилювалась, адже все ж таки це другий рівень, і вони набагато сильніші, ніж я. Задоволена своїм результатом, адже у мене два перших місця та одне друге. Аня Попадюк без нагороди також не повернулася. У легкому контакті їй не було рівних. Це були надзвичайно складні змагання, я на них дуже хотіла попасти. Це, скажімо так, змагання моєї мрії. Перед цим у нас були навчально-тренувальні збори 8 днів, по 6 годин в день. Теж надзвичайно складно було, але я впоралась. Фактично, Аніна перемога – одна з найефектніших на цьому чемпіонаті. А загалом у поєдинках з легкого та дозованого контактів руку хмельницьким самсонівцям рефері піднімали аж 78 разів. Нашу область взагалі представило 39 спортсменів. Вони представляли три регіони – це з міста Хмельницького, з міста Стара Константинова і спортсмени з Латичівського району. На 39 спортсменів нашої області ми привезли 40 нагород. Це дійсно дуже гарний результат. Найбільша кількість нагород нам припала у легкому контакті. В дозованому контакті наші спортсмени теж демонстрували дуже гарну техніку. А ще цього року у складі збірної області 12 спортсменів дебютували. Хоча не усі перемогли, втім досвід 100% отримали. При цьому четверо рукопашників Старої гвардії навіть виконали нормативи кандидата у майстри спорту. Тетяна Кукуріка, Ігор Плішка, головні новини Хмельниччини.